Росії до суду. Міжнародний трибунал розглядає справу про незаконне затримання українських моряків. 5 років у кремлівському полоні. 10 травня 2014 року в Сімферополі окупанти арештували Олега Сенцова. Користуватись гаджетами дозволено, або мобільний додаток, який оживляє підручники. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. У Гамбурзі розпочалися слухання за позовом України проти Росії у справі про незаконне затримання 24 моряків. Засідання у міжнародному трибуналі з морського права відкрите. Українську делегацію очолює заступниця голови вітчизняного МЗС Олена Зеркаль. Російська сторона від участі у ньому відмовилася. МЗС України наголошує, згідно з конвенцією ООН з морського права, військові кораблі та їхні екіпажі мають абсолютний імунітет. За ним іноземні держави не можуть їх заарештувати, арештувати і судити. Київ розраховує, що трибунал у Гамбурзі прийме аргументи України, і Москва буде змушена виконати це рішення і випустити бранців. Як відомо, 25 листопада у Чорному морі російські катери таранили і обстріляли 3 українських кораблі. Усіх членів екіпажі захопили і незаконно ув'язнили. Моряки оголосили себе військовополоненими і відмовилися давати свідчення. Російський представник не братиме участі у засіданнях. Про це те не звільняє Росію від необхідності виконати обов'язкове рішення суду. Тут 300 сторінок доказів російських злочинів проти України. Вимагатимемо від трибуналу зобов'язати Росію негайно звільнити наших моряків та судна і забезпечити їх безперешкодне повернення в Україну. Вже за лічені тижні матимемо рішення. Хлопці, ми з вами. Ми продовжуємо боротьбу за ваше повернення додому. І ми обов'язково переможемо. Сьогодні 5-та річниця від дня арешту Олега Сенцова. Саме 10 травня 2014 року українського режисера незаконно взяв під варту підконтрольній окупаційній владі суд Сімферополі. Його звинуватили у плануванні теракту. І у серпні 2015-го засудили до 20 років колонії суворого режиму. Відбувати термін Олега Сенцова відправили на північ Росії в Лабітанги, до колонії «Білий ведмідь». У травні минулого року Сенцов оголосив голодування з вимогою звільнити всіх політв'язнів Кремля. Він не їв 145 днів. Але через погрози примусового голодування припинив протест. Наприкінці минулого року Європарламент присудив Сенцову премію Сахарова за захист прав і свобод людини. Неодноразово міжнародні організації та дипломати закликали Москву звільнити українського режисера, однак у Кремлі на ці заклики не зважають. Латвія визнала депортацію кримських татар геноцидом. До 75-х роковин трагедії Сейм країни ухвалив заяву, в якій йдеться про те, що радянська влада цілеспрямовано знищувала культурний спадок кримських татар та будь-які згадки про історичну приналежність цього народу до території півострова. Також латвійські парламентарі засудили незаконну анексію Криму та нинішні утиски кримських татар з боку Росії і закликали міжнародне співтовариство стежити за нинішніми подіями на окупованому півострові. Один військовий поранений минулої доби на сході. Ворог 14 разів обстріляв позицію об'єднаних сил. Атакували окупанти з БМП біля Новозванівки, з потужних мінометів та гранатометів поблизу Опитного і Авдіївки. Українські армійці контролюють дії противника, звітують у штабі ОС. За даними розвідки, одного бойовика поранено. Російські окупанти передали українській стороні тіло морського піхотинця Дениса Козьми. Про це повідомляють у прес-центрі ОС. Військовослужбовець 35-ї окремої бригади морської піхоти зник під час бою неподалік села Миколаївка на Донеччині. Тоді бойовики намагалися непомітно пройти біля українських позицій. Військові відкрили вогонь, щоб змусити їх відступити. Про російські найманці відповіли з кулеметів та стрілецької зброї. Саме під час цього бою Денис Козьма зник безвісті. День перемоги в Україні минув спокійно, без серйозних порушень громадського порядку. За даними поліції, близько 700 тисяч людей взяли участь в урочистостях. Наймасовішими вони були у Києві, Одесі, Дніпрі та Запоріжжі. До охорони правопорядку залучили майже 22 тисячі силовиків. Станом на зараз маємо 33 зареєстровані події, пов'язані з використанням
забороненої символіки. Відомості за 5 фактами вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 436 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки або пропаганда тоталітарних режимів. Нагадаю, санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Пам'ятні заходи з нагоди Дня перемоги напередодні відбулися практично у кожному місті і селищі. Як згадували полеглих героїв та вшановували живих. Дивіться в нашому сюжеті. В Одесі урочистості розпочалися на Алеї Слави. Статус героя місто отримало завдяки героїчній обороні. Покласти квіти до пам'ятника невідомому матросу прийшли тисячі людей. Ще одне знакове місце – меморіал героїчної оборони 411-ї батареї. Присутні поклали квіти до пам'ятників та згадували героїв війни. У Дніпрі до Дня перемоги у Другій світовій влаштували концерт на фестивальному причалі. Присутні в очікуванні кульмінації виконання вальсу «Життя». Попри хмарну погоду та дощ, цьогоріч вальс танцювали близько 200 пар. У Чернівцях урочистості розпочалися на Соборній площі. Містяни несли квіти до пам'ятника воїну-визволителю. Згадували й тих, кого вже немає. Їх вшанували хвилиною мовчання. З кожним роком ветеранів залишається все менше, тож пам'ять про їхній подвиг має жити в наступних поколіннях, кажуть жителі міста. Все-таки для нас велика вітчизняна війна – це святе. Ми перемогли цей нацизм, німецький фашизм. Ми звільнили всю Європу. То я думаю, це цей день важливий. У Львові святкування не минулося без провокацій. Вранці на Марсовому полі поруч із представниками ветеранських організацій зібралося кілька молодиків. Один із них кидав яйця у пам'ятний знак із радянською символікою. Він був поліцейським затриманий, запрошений у відділок поліції, де складено адмінматеріали. І, відповідно, вже далі буде прийнято рішення щодо притягнення його до адміністративної відповідальності. Тим часом на пагорбі Слави ветерани до пам'ятника невідомому солдату вкладають квіти. За порядком у місті у посиленому режимі стежили 600 правоохоронців. В Запоріжжі святкування обійшлося без ексцесів. З червоними кульками та прапорами кілька тисяч містян святковою ходою прийшли від площі Маяковського до Алеї Слави. Тут поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих. Мій дід погиб в 41-му році, обороняє город Харків. Тому я вважав необхідним і свою обов'язку прийти поклонитися перед могилою, перед пам'яттю тих, хто раніше погиб. Ось такою екстремальною регатою відзначили День перемоги черкаські яхтсмени. Майже 30 вітрильників вийшли на старт, аби випробувати свої сили. Подібні змагання для черкаських вітрильників традиційні вже протягом 35 років. Це як традиція. Довгі роки. Та хоч такими діями показати, що ми пам'ятаємо про людей, які поклали своє життя ради того, щоб ми з вами жили в Україні. І традиційно в кожному місті на святкуванні розгорнули польову кухню. Пригощали всіх охочих. Артем Антоненко, Леонід Аборін, телеканал «Інтер». А на Харківщині 25 тисяч людей відвідали висоту маршала Конєва. Саме там, у 43-му, віддали наказ про визволення першої столиці України. До стели загиблим воїнам на висоту маршала Конєва, попри дощ, люди несуть квіти. Потому что день памяти, день освобождения. Спасибо нашим солдатам. У меня деды воевали. Ви знаєте, мене батько захищав, прийшов в Другу світову війну. Він дійшов до самої Німеччини. Він сам був кулеметником. Так що подробиці йому дуже важко було розповідати. На висоті, звідки починалося визволення Харкова, зустрілися й ці двоє ветеранів. Жартома вирішують, хто молодший. Обом вже за 90. Ігор Малицький пройшов 4 концтабори і добре пам'ятає День перемоги 45-го. 45-й я зустрів у полосатій формі. Сів на танк, на наш, у полосатій формі. За таким от автоматом поїхав добивати далі. Но оце 9 травня, яку ніколи не забуду. Тоді весь світ радувався, бо цвіли яблуні, цвіли груші, цвіли цвіта, і тепло було таке, сонечко світило. Бійці ООС також тут, з квітами. Почтіть пам'ять погибших дідів. По їхньому прикладу ми зараз родину захищаємо. Ми прийшли почтити їх пам'ять, щоб наші нащадки почтили. Потім почтили наш.
якщо це буде потрібно. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та військовим салютом. На частуванні свої бойові 100 грамів та польову кашу разом з ветеранами беруть і діти війни. Володимир Сириця пам'ятає, як під час бомбардування загинула його мати і як важко було після війни. Ми своїми мозолями, своїм трудом встановили, построїли і вам дали тепло і уют квартири. Загалом на висоту маршала Конєва віддати шану героям Другої світової прийшли більше 25 тисяч харків'ян. Світлана Шикера, телеканал «Інтер», Харківська область. В Одесі правоохоронці затримали члена міжнародної банди, яка вербувала українських моряків. Про цей кримінальний бізнес мої колеги розповідали нещодавно у випуску «Подробиць тижня». Молодих людей залучали нібито для роботи на яхтах у Туреччині, а насправді змушували переправляти нелегальних мігрантів через Середземне море до Греції та Італії. І коли влада цих країн заарештовувала моряків-українців, вони отримували багаторічні тюремні строки. Нині у в'язницях перебуває 250 таких засуджених. Спецоперацію з викриття угруповання разом провели українські прикордонники, поліція та прокуратура. Вже виявлені організатор та спільники вербувальників. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. На Донеччині поліцейські прикрили канал постачання пороху, що незаконно надходив з-за кордону. Збут вибухової речовини налагодив житель Лимана. Через інтернет він реалізовував суміш, яку підпільні зброярі використовували для виготовлення набоїв. 1 кілограм продавав за 1000 гривень. Вдома у підозрюваного знайшли 45 кілограмів вибухівки та капсули для патронів. У Костянтинівці, що на Донеччині, місцевий житель обстріляв приватний будинок. З вогнепальної зброї чоловік випустив 14 куль, а потім втік автівкою. Постріли пошкодили вікна, стіни та паркан садиби. Минулося без жертв. Стрільця затримали протягом кількох годин. Щоправда, підозрюваний відмовився пояснювати мотиви свого вчинка. В поліції відкрили провадження за статтею хуліганства. На Харківщині в селищі Слобожанське злодії підірвали банкомат. Як повідомили в поліції, зловмисники приблизно о 2-й ночі розтрощили апарат за допомогою саморобної вибухівки, яку активували велосипедним тросом. Банкомат був монтований у стіну біля входу у будівлю колишньої пожежної частини. В результаті підриву ніхто не постраждав, а скільки вдалося поцупити грабіжникам, ще встановлюють. Слідчі вилучили речові докази, тривають експертизи, справу розслідують за статтею «Крадіжка». Якщо винуватців упіймають, їм загрожує до 8 років в'язниці. США тестували міжконтинентальну балістичну ракету. Її запуск відбувся з баз ВПС у Каліфорнії. За словами військових, це випробування має показати готовність американської армії до захисту інтересів держави в межах політики ядерного стримування. У Парижі страйкували бюджетники. На мітинг проти президентських реформ у держсекторі вийшли найвпливовіші профспілки країни. Поліцейські вимагали покращення умов роботи, працівники лікарень засудили закриття місцевих служб охорони здоров'я, а вчителі обговорювалися ініціативою об'єднати кілька шкіл під єдиним управлінням. Законопроект, що передбачає переформатування органів державної служби, мають обговорити в парламенті наступного тижня. Якщо документ ухвалять, за 3 роки звільнять 120 тисяч держпрацівників. Проект реформи має бути відкликаний. Повинно відбутися нове обговорення проекту розвитку громадських послуг. Адже це очевидно, що її треба покращити. Відкривати нові лікарні, школи, створювати нові робочі місця. Ось що має бути зроблено. Італійський паром зазнав аварії у відкритому морі. На борту круїзного корабля «Орелія», що прямував до хорватського порту «Спліт», зараз перебуває 250 пасажирів і 92 члени екіпажу. У судна відмовив один із двигунів. Зараз воно дрейфує в Адріатичному морі. Портові механіки намагаються усунути несправність. На допомогу вийшли 2 буксири, однак рятувальній операції заважають сильні вітри. Повені та торнадо накрили південь Сполучених Штатів. Щонайменше одна людина загинула. В Техасі та Канзасі затопило дороги та пошкодило споруди. Десятки тисяч будинків знеструмлені. За словами місцевих жителів, це найсильніший удар стихії за останні 20 років. І прогнози синоптиків невтішні. У Техасі, Міссурі та Оклахомі й далі дощитиме.
Новий дах собору Нотр-Дам зможе живити енергією цілий квартал Парижа. Такий сміливий проект реконструкції згорілого храму пропонує одна з архітектурних бюро. У покрівлю, за задумом авторів, мають монтувати скляні сонячні панелі у формі діамантів. Вони забезпечують електрику саму пам'ятку та прилеглі будинки. А ще новий дах передбачає місце, де можна вирощувати фрукти і овочі. Однак критики футуристичної інновації зауважують, скляні частини стелі пропускатимуть більше світла всередину собору, що зневелює красу історичних вітражів. Нагадаю, пожежа у паризькому Нотр-Дамі спалахнула 15 квітня. Вогонь повністю знищив шпиль та більшу частину покрівлі. Світ обговорює ім'я наймолодшого члена британської королівської родини. Принц Гаррі та Меган Маркл обрали геть нетрадиційний підхід. Чому їхнє рішення збурило соцмережі, знає Світлана Чернецька. Зовсім несподіваний вибір. Принц Гаррі та Меган Маркл вирішили назвати первістка Арчі Гаррісон. Арчі – це скорочення від імені Арчі Бальд. Щоправда, тепер його частіше використовують як повне ім'я. Саме так і сталося у випадку сина герцогів Сасекських. Арчі має давнє шотландське походження, у перекладі означає «справжній» та «сміливий». Але королівській родині це ім'я геть непритаманне. А ще воно дуже популярне серед власників собак. Я з приємністю повідомляю, що Меган та Гаррі удостоїли нас честі, назвавши їхню дитину на честь нашої собаки Арчі. Нашу собаку буквально звати Арчі Гаррісон. Невже це недостатня причина для виділення кількох хвилин на телебаченні у матеріалі про королівську дитину? Молодці Гаррі та Меган, що назвали свого первістка на честь нашого пса. На відміну від своїх королівських родичів, Арчі має лише два імені. Друге ім'я – Гаррісон, англійського походження, і традиційно вживалося як прізвище. Але все частіше так називають дітей, особливо у Сполучених Штатах, звідки родом новоспечена матуся Меган Маркл. Буквально це ім'я означає «син Гаррі», тож воно ідеально пасує первістку принца. Молоді батьки вирішили відмовитися від будь-яких титулів для свого сина. Як правнук королеви, Арчі міг стати графом або лордом. Але Гаррі та Меган вирішили інакше. До нього звертатимуться пан Арчі Маунтбаттен-Віндзор. Це прізвище носять усі члени королівської родини, яким не дістався титул. Вибір імені та відмови від регалії означає одне, що батьки новонародженого хочуть виховувати його як звичайну дитину, а не королівську особу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Судані вилучили майже 250 кілограмів золота. Зливки знайшли у літаку, що приземлився у столиці. Обшук провели в межах розслідування справи про контрабанду. Видобування коштовного металу – чи не головне джерело іноземної валюти у державі. Щороку Судан виробляє його близько сотні тонн. І за деякими оцінками, майже 70% переправляють за кордон нелегально. Австралійці знайшли на банкнотах у 50 доларів друкарську помилку. В англійському слові «responsibility», тобто «відповідальність», пропущена літера. Такі купюри надрукували торік у листопаді за новою технологією для запобігання підробкам. Наклад – 46 мільйонів. У резервному банку Австралії пообіцяли виправити неточність уже на нових банкнотах, а гроші з помилкою залишать в обігу. Годувати чи стерилізувати – така дилема щодо розв'язання проблеми безпритульних котів розділила громадськість і влади Єрусалима. Адже у цьому місті щільність котячого населення чи не найвища у світі. Які аргументи сторін, знає Ольга Жидецька. 2000 кішок на квадратний кілометр – така щільність хвостатих мешканців Єрусалима за підрахунками екологів. Це велика проблема для міської екосистеми, адже здичавілі хижаки винищують птахів, гризунів та ящірок. А ще можуть розносити інфекційні хвороби. При цьому на корм для котів у міському бюджеті цьогоріч передбачили близько 30 тисяч доларів. Жаліють та підгодовують пухнастих сусідів і деякі містяни. Я дуже співчуваю вуличним котам. Це цілком безпорадні істоти. Вони хворіють, якщо їх не лікувати. Приміром, якщо я не налю їм води, вони просто помруть від запалення нирок.
Паралельно з підгодовуванням у місті діє програма стерилізації. Щодня в муніципальній клініці оперують щонайменше 15 котів. Їх на вулицях Єрусалима відловлює співробітник лікарні або ж приносять люди. Щоправда, ветеринари констатують, це лише крапля в морі. Щоби зупинити котячу експансію, за день треба стерилізувати з 5000 тварин, а грошей на це немає. Саме тому ми йдемо на компроміс. Стерилізуємо котів переважно там, де ці тварини справді велика проблема. Поряд з лікарнями, дитсадками, школами або там, де вони дошкуляють мешканцям. За дослідженнями науковців, щоб істотно знизити популяцію чотирилапих безхатченків, потрібно стерилізувати майже 100% особин. Але за рахунок нових прибульців тварини все одно житимуть і розмножуватимуться, доки буде що їсти. А в сміттєвих баках густонаселеного священного міста харчів не бракує. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Девід Бекхем на півроку залишився без водійських прав. Посвідчення футболіста позбавив лондонський суд. Колишнього капітана англійської збірної упіймали на розмові по телефону за кермом. А таке у Британії суворо заборонено. За цю провину суд додав Бекхему 6 штрафних балів, до вже нарахованих 6 за інші порушення правил дорожнього руху, та заборонив сідати за кермо протягом 6 місяців. На Прикарпатті студенти разом із викладачами створили мобільний додаток, який оживляє шкільні підручники. Телефонна програма перетворює звичайні малюнки з книжок на тривимірні зображення. Розробники запевняють, це не тільки полегшить учням навчання, а й зробить його значно цікавішим. У природничо-математичному ліцеї Івано-Франківська користуватися мобільними телефонами під час занять суворо заборонено. Але тільки не на уроках хімії. Віднедавна смартфони тут на рівні з книжками та зошитами. Тема нашого уроку – вуглеводи, класифікація вуглеводів, глюкоза та її склад. Прошу вас відкрити атласи і відкрити, будь ласка, на ваших мобільних телефонах завантажені програми. Свої гаджети учні наводять на підручники, складна хімічна формула сполуки ніби оживає. Нам показує, які є різні алкени, і їх взагалі є аж 10 штук. І от нас показує зараз, як назва на англійській, на українській, і також їхня формула. Мобільний додаток працює без інтернету, що дуже важливо, адже чимало шкіл, особливо в гірській місцевості, не мають доступу до мережі. Розробили програму спільно студенти та викладачі одного з місцевих університетів. Гроші, а це 50 тисяч гривень, виграли на конкурсі міських стартапів. Програма працює у трьох режимах. Перший режим – це є відтворення самої органічної молекули у 3D-форматі, що допомагає просторово побачити цю молекулу і, відповідно, учню зрозуміти її будову. Тобто вчителю вже не треба розказувати про віртуальні валентні кути, а просто можна наочно побачити, як ця молекула в просторі буде виглядати. Завдяки інформаційній візуалізації навчатися тепер стало простіше та цікавіше, кажуть ліцеїсти. Хімія взагалі належить до наук, які важкі для сприйняття. Тому будь-яка візуалізація, вона приймається. Бачу результати і в дітей, що набагато легше, коли 2D-зображення перетвориться у 3D. Воно дозволяє краще і доступніше пояснювати матеріали, як мені, як вчителю. Набагато легше. Ми собі тепер приблизно уявляємо, як виглядають алкени, алкіни, ну, ці всі різні формули. І це справді дуже цікаво. Мобільний додаток із 3D-ефектом – не єдина спільна робота франківських науковців. У їхньому доробку є ще одна програма – віртуальна альтернатива практикумам. Ми відсняли відео всіх лабораторних робіт. Це відео, відповідно, так само прив'язали до маркерів. І учні можуть як вдома, так і на уроках переглядати відео, готуватися. Автори мобільних додатків сподіваються, що їхній досвід невдовзі підхоплять і колеги. Тож скоро аналогічні програми з'являться і для інших предметів. Магда Краєва, Жанна Дочак, Зіновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. У США презентували прототип космічного апарату для приземлення на місяць. На підкорення супутника Землі зазіхнув мільярдер Джеф Безос. Посадковий модуль отримав назву Blue Moon. Він зможе опускатися на поверхню місяця з корисним навантаженням до 6,5 тонн. Окрім цього, на даху апарата планують розмістити місяцехід. Проект розробляли протягом 3 років і вже влітку тестуватимуть спеціально створений для апарата двигун. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Бажаю вам вдалих вихідних. Побачимось на інтернеті.